Шановні депутати, шановні присутні, згідно розпорядження від 26.10.2020 року номер 41-Р, на сьогодні скликано 47-му позачергову сесію районної ради 7-го скликання. До районної ради обрано 34 депутати, на сесію прибуло 18, що дає підстави розпочати її роботу. Дозвольте сесію районної ради оголосити відкритою. Запрошується керуючий справами Жашківської районної ради Цимбал Наталія Вікторівна. Враховуючи пропозиції групи депутатів районної ради з метою відзначення жителів сіл та міста Жашківського району за особисті заслуги перед територіальними громадами сіл та міста Жашківського району на 43-й сесії Жашківської районної ради депутатами було прийнято рішення номер 43-2/7 про заснування звання почесний громадянин Жашківщини. Відповідно до клопотань Жашківської районної ради, Жашківської районної державної адміністрації, сільських рад, звання почесний громадянин Жашківщини удостоєні 24 особи, з них 18 посмертно. Сьогодні ми вручимо 15 нагрудних знаків почесний громадянин Жашківщини та посвідчення. Другу половину нагород буде вручено зразу після отримання нагрудних знаків. На сесію ми запросили видатних людей району та їх родини. Для вручення нагрудного знаку почесний громадянин Жашківщини запрошується виконуючий обов'язки голови Жашківської районної ради Мазур Людмила Михайлівна та голова Жашківської районної державної адміністрації Барабаш Юрій Володимирович. Відповідно до рішень сесії Жашківської районної ради звання почесний громадянин Жашківщини присвоєно Коломієць Надії Яківні. Я розумію, що з такою величною назовою. Дорогі друзі, мені звичайні сільські освітянці навіть не думалося, навіть не придумалося, що я можу бути в числі нагороджених такою високою нагородою, таким визнанням визнана. Тим паче, що серед читаючи, серед усіх, хто є присвоєно це звання, це люди дуже шановані, дуже поважні до нашого району. І тим паче, що серед цієї великої когорти мужні наші хлопці-герої. Я дуже вдячна за визнання. Я дуже дякую вам, що я була серед вас. Я дякую всім і бажаю вам тільки щастя і здоров'я. Багато нам здоров'я. Спасибі. Знаєте, Байден 87, да, зараз вибирається в Америці президентом. Бо все ще попереду. І політ, і приносите радість для Жашківщини взагалі своїми діями. Бо все ще попереду.
Приймайте такі почесні нагородні знаки. Бажаємо вам ще продовжувати творити, радувати Жашківщину своїм талантом, своїм вмінням, своєю такою практикою, своїм ентузіазмом і натхненням. Ось це ще попереду і ще працюємо й далі. Я щиро дякую всім присутнім громаді за визнання моєї роботи. Я тут 35 років. Це моя друга батьківщина. Хмельничани попав сюди, тут залишився. Тут народилась моя сім'я, мої діти. Моя кваліфікація і досвід зобов'язує мене надавати допомогу в межах того, що я можу робити. Що я стараюся робити? Я вам всім дякую. Я бажаю всім здоров'я і наснаги побороти всі негаразди, які, на жаль, у нас є. Дякую. Чесний громадянин Жашківщини присвоєно Сухому Івану Івановичу. Іван Іванович, ми вас вітаємо. У нас теж ще все попереду. Ще з дітей, ще не всі зібрані на вашому послужному списку. Мені ще треба дозбирати, ми про це знаємо. Так що ви, як то кажуть, нас показуєте у своєму світі як район, як територія, яка має свої таланти у всіх галузях і в мистецтві також. Тому вперед і працюємо ще далі. Дякую. Дякую. Ми схиляємо голову перед тими хлопцями, які поклали життя за Україну і за Жашківщину. І за нас. Ми кожен на своєму місці повинні розбудовувати і розвивати нашу Жашківщину, щоб гордитися нею. Спасибі за визнання, спасибі за оцінку моєї роботи. Всім добра, здоров'я, щастя. Всього найкращого. Звання почесний громадянин Жашківщини присвоєно Сухому Івану Тютюнику Олександру Йосипову. Ми вас вітаємо, ваш нагрудний знак, ваше визнання як людини, яка в історії Жашківщини, мабуть, краще ніхто не знає. І все, що треба запитати, і все, що треба нам підкріпити історично, то ми звертаємося тільки до вас. Тому ми бажаємо вам ще багато-багато років збирати, систематизувати і робити історію Жашківщини з глибин, глибоких глибин, яких, можливо, ще історики не всі вивчили нашу територію. У вас ще є сили, натхнення, бажання і здоров'я це зробити. Тому ми вас чекаємо ще здійснення більших вершин, ніж ви досягли сьогодні. Вітаємо вас. Ну що, дякую за таку високу оцінку скромної моєї праці. Думаю, що у мене теж ще попереду все. Мені ще нема 90 років. Тому, а історія Жашківщини і Жашкова ще не вивчена до кінця. Тому вивчайте. Вивчайте, пишіть і видавайте книги історичні книги Жашківщини. Почесний громадянин Жашківщини посмертно присвоєно парубку Омеляну Никоновичу. Тут у залі присутня дружина Марія Петрівна. Ми просимо вас вийти до нас. Марія Петрівна. На голову знак Омеляну Никоновичу. Тримайтеся. Омеляну Никоновичу. Історична постать. Вічі герої. Праці. Радянського Союзу. На нього рівнялися всі інші. Він був гарним товаришем, він був людиною з великої літери. Але його знаменно. Він нічого за той пам'ять, він його залишається. Дякую, дякую. Ми дякуємо йому і дякуємо вам. Спасибо. Я хочу сказати пару слів, що це нагорода Омеляна Никоновича. Такий чемодан, якщо чесно взяти,
і не тільки таких, і вищої категорії, яких тільки вже там немає. Але ви зрозумієте одне, коли на батьківщині, там, де він жив, працював, дають таку нагороду, це щось теж стоїть. Значить, його пам'ятають, його знають і про нього згадують довгий час. Я, до речі, хочу вам подарувати не тут, а принести вам книгу про Омеляна Никоновича. Я буду дуже радий. Так. Будь ласка. Я думаю, я разом скажу. От, ну все, дякую. Добре. Але заходьте, будемо читати. Звання почесний громадянин Жашківщини посмертно присвоєно Маріщенку Івану Григоровичу. В залі присутня донька Лариса Іванівна. Просимо. Присвоєно. Нагородний знак. Ми також хиляємо низько голову перед історичною постаттю, перед людиною, епохою, перед вашим батьком. Він зробив для Жашківщини дуже серйозний історичний вклад в розвиток території нашого району. Ну, він будував район, можна сказати, він будував, збудував і такий, який він сьогодні є. Наше завдання його тільки прикрасити, розвинути і ще краще наповнити тими об'єктами, які необхідні сьогодні зараз. І зберегти ті, які він збудував. Тому ми вас вітаємо, що ви маєте такого високого звання батька, і цей батько для нас залишається взірцем керівника. Так. Дякую. Я дякую всім. І я дуже пишаюся, це наша родина, дуже пишається, що земля Богдана і Тараса, до якої ми завжди приїжджаємо, вільнолюбива, дуже працьовита, неймовірно творча. І таку відзначила заслугу от мого батька, так що вся родина дуже дякує Жашківщині. Звання почесний громадянин Жашківщини посмертно присвоєно Кравчуку Анатолію Павловичу. В залі присутня дружина Галина Федорівна. Просимо прийти до нас. Ми також низько вхиляємо голову перед тим, що ваш чоловік дуже багато зробив для Жашківщини, але сьогодні з нами його немає. І життя таке, що ще б дати їй можливість було б багато-багато чого зробити, багато-багато ще себе реалізувати в житті, але його з нами немає. Тому глибока шана йому, низький уклін вам, вашій сім'ї, за те, що ви мужньо витримували ті часи, складнощі, які він в свій час мав на своєму життєвому шляху, тому що бути керівником такого рівня – це дуже важко, і бути підтримкою і опорою для нього – це також є відповідний рівень визнання. Це нагорода не тільки йому, але й вашій всій сім'ї. Я і моя родина щиро дякую за те всім, що пам'ятаєте і ціните Анатолія Павловича. Добра, здоров'я вам і всіх благ. Дякую. Звання почесний громадянин Жашківщини посмертно присвоєно Євичу Петрівну. У нас присутній син. Сергій Петрович, ми вручаємо вам нагороду. Вітаємо. І дякуємо вам, що у вас був такий батько. Батько теж такий був, що для свого часу, для своєї території, для того населення і села, де він працював, і де себе реалізував в повну міру, він на сьогоднішній день залишається авторитетом, і на нього рівняється до цього часу. Всім спасибі. Для вручення нагородного знаку почесний громадянин Жашківщини запрошується голова Соколівської сільської об'єднаної територіальної громади Міщенко Олександр Володимирович. Звання почесний громадянин Жашківщини посмертно присвоєно Мончарку Василю Михайловичу. Ми передамо вам, а ви вже передасте родині сьогодні.
Хотілося б пару слів сказати, тому що син не приїхав, вибачається, тому що трошки прихворів. Але що хотілося б сказати за Василя Михайловича, це була дійсно людина високого польоту, яка зробила дуже багато і для Соколівки, і для Жашківщини. Тому хотілося б його згадати гарними словами. Все-таки нагорода знайшла цю людину хоч і посмертно. Тому хотілося б вшанувати цю людину хвилиною мовчання. Дякую всім. Звання почесний громадянин Жашківщини посмертно присвоєно Притиці Михайлу Петровичу. В залі присутня дружина Людмила Ятвіна. Просимо вийти до нас. Дякую за вашого чоловіка, що багато зробив для Жашківщини, багато зробив для нашої громади, учасників для села Конели, так як він був депутатом від Конецької сільської ради. Тому бажаю вам всього самого найкращого. Дівчина всім, так високо оцінили. У них двох по одному, а мене буде двом зараз. Шість синки. Я вам усім дякую за це все. Звання почесний громадянин Жашківщини. Посмертно присвоєно Притиці Михайлу Михайловичу. В залі присутня дружина Яна Олегівна. Просимо вийти до нас. Яна Олегівна, також ми сьогодні вдячні вам за вашого чоловіка. Нехай земля не буде кухня. Він дуже багато зробив для Жашківщини і для нашої Соколівської громади. Дивіться на груди знак. Всіх поваги і шану. Звання почесний громадянин Жашківщини посмертно присвоєно Бородію Миколі Івановичу. Сьогодні, на жаль, не змогла родина приїхати, але ми передаємо Сергій Петрович там. Це була дуже визначна людина, також для нашої громади, багато зробила добрих справ. Для вручення нагородного знаку почесний громадянин Жашківщини запрошується сільський голова Олександрівської сільської ради Піддубняк Ірина Анатоліївна. Я зараз хочу також, щоб Ірина Анатоліївна вийшов Юрій Іванович Піддубняк, наш депутат, тому що він теж піднімав питання щодо нагородження Степана Манеченка таким званням. І спасибі вам, депутати, що ви підтримали його ініціативу. Знаю про те, що він піднімає питання щодо перейменування вулиці. Думаємо, що найближчий час це питання буде вирішено у селі Олександрівка. У залі присутня дружина Степана Емануїловича, Анна Степанівна. Звання почесний громадянин Жашківщини посмертно присвоєно Драгану Степану Емануїловичу. Вчитися. Мені приємно, що так доля сталася в мене, що я нагороджую свою першу вчительку. Хто такий Степан Манович Драган, хто не знає. Прийом громадян, початок 5 годин ранку. Це газифікація району. Цього року, 7 жовтня, йому виповнилося 90 років. Приємно, що ми відзначили таку нагороду. І, звичайно, Ганна Степановна, даємо слово з Ірини Анатоліївни, що вулиця в селі Олександрівка імені Степана Драгана буде. Шановні колеги, я і мої діти дуже вдячні всім вам. Дуже вдячні своїм односельцям, які цінять і пам'ятають цю людину. Ця людина була трудівник, людина
великої групи. Спасибі вам усім. Звання почесний громадянин Жашківщини посмертно присвоєно Гергелю Миколі Устиновичу. Сьогодні, на жаль, також ніхто не зміг приїхати, але ми цю нагороду йому передамо. Шановні депутати, шановні присутні, я дякую вам за те, що ви підтримали і проголосували за це положення. Дякую Євгенію Михайловичу за його ініціативу щодо цього проєкту рішення. Давайте стоячи подякуємо всім нагородженим і членам родини і відпустимо їх і перейдемо до робочих питань. Дякуємо вам. Шановні депутати, вам роздано порядок денний 47-ї сесії районної ради. З одним питанням про внесення змін до рішення районної ради від 17.12.2019 року про районний бюджет Жахівського району на 2020 рік. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Прошу голову рішення комісії провести голосування. Рішення прийнято. Дякую. Рішення прийнято. В кого є зміни і доповнення до порядку денного? Галина Івановна, прошу. Я прошу включити до порядку денного ще такі питання. Про передачу бюджетних установ та майна спільної власності територіальних громад сіл та міста Жашківського району Харківської області до комунальної власності Луцької селищної ради. Друге. Про передачу бюджетних установ та майна спільної власності територіальних громад сіл та міста Жашківського району Черкаської області до комунальної власності Лаштельківської сільської ради. Третє. Про присвоєння звання почесний громадянин Жашківщини Горенко Гені Михайлівні. І четверте. Про погодження спеціального дозволу на користування набрами шкіл відродження. Які іще є зміни і доповнення до порядку денного? Інші пропозиції? Не можемо внести ще до присвоєння звання почесного громадянина Жашківщина Нечепуренка Валентина Миколаївича. Дуже добре, думаю, відбувається для Жашківщини, і я думаю, що треба відзначити. Немає заперечень. Тому є пропозиція про те, щоб проголосувати за порядок денний, взяти за основу та в цілому з урахуванням внесених пропозицій. Рішальну комісію прошу провести голосування. Добре. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Дякую. По першому питанню про внесення змін до рішення районної ради від 17.12.2019 про районний бюджет Жашківського району на 2020 рік слово надається тимчасово виконуючому обов'язки начальника фінансового управління Жашківської районної державної адміністрації Ільченко Лесі Іванівні. Є предложення винести дане питання зразу на голосуванні. На бюджетній комісії на президії воно розглядалося, озвучувалося, опубліковано на електронних адресах кожного депутата. Якщо у кого є якісь запитання, хай зададуть і почати голосування. Дивіться, я хочу ще доповнити. Перед цим, як почалася сесія, до мене звернулася Тинівська сільський голова. І попросив, він давав субвенцію на придбання палива, щоб його перекинули на предмети, матеріали, обладнання. Я прошу, внесіться. Я зміни тоді добавлю. Добре? У депутатів немає заперечень. Зміни і доповнення до проекту рішення є? Немає. Тому є пропозиція даний проект рішення поставити на голосування і прийняти його за основу та в цілому. Рішальну комісію прошу провести голосування. Валя. Рішення прийнято на голосування. Дякую. Переходимо до наступного другого питання про передачу бюджетних установ та майна і спільної власності територіальних громад сіл та міста Жашківського району до комунальної власності Буської селищної ради. Слово надається головному спеціалісту з питань управління районною комунальною власністю Кова Людмилі Анатолійовні. Враховуючи клопотання Буської селищної ради та пропозиції комісії по вивченню питання передачі об'єктів спільної власності територіальних громад сіл та міста Жашківського району підготовлено проект рішення передати безплатно із спільної власності територіальних громад та міста Жашківського району до комунальної власності Буцької об'єднаної територіальної громади в особі Буцької селищної ради Маньківського району бюджетні установи згідно додатку. В даному додатку зазначені два заклади загальної середньої освіти – це Новогребельський і Червонокутський. Основні засоби, інші необоротні матеріальні активи, кошти бюджетних установ, зазначених в додатку. Це коротко. Є запитання до Людмили Анатолійовни? Зміни доповнення до проєкту рішення? Немає. Тому є пропозиція дані проєкт рішення прийняти за основу та в цілому. Рішальну комісію прошу провести голосування.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне третє питання про передачу бюджетних установ та майна із спільної власності територіальної громади сіл та міста Жашківського району до комунальної власності Баштечківської сільської ради. Прошу уваги. Враховуючи пропозиції комісії з вивчення питання передачі об'єктів спільної власності територіальних громад сіл і міста Жашківського району та листа Жашківської районної державної адміністрації, підготовлено проект рішення. Передати безоплатно із спільної власності територіальних громад сіл та міста Жашківського району до комунальної власності Баштечківської об'єднаної територіальної громади в особі Баштечківської сільської ради бюджетні установи згідно додатку. Це в цьому додатку зазначені Баштечківський заклад загальної середньої освіти, Нагірнянський заклад загальної середньої освіти, Охматівський заклад, Тинівський заклад і Павлівський заклад загальної середньої освіти. А також основні засоби, інші необоротні матеріальні активи, кошти на дату передачі даних бюджетних установ. Це теж коротко. Є запитання до Людмили Анатолійовни? Зміни до доповнення до проекту рішення? Немає. Рішення комісії прошу провести голосування за дане проект рішення за основу та в цілому. Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо. Наступне питання про присвоєння звання почесний громадянин Жашківщини Книги Горенко Рені Михайлівні. Слово надається начальнику ремонтного відділу Жашківської районної ради Гуштаєві Алі Ромівні. Пропонуємо на ваш розгляд проект рішення наступного змісту. Присвоїти звання почесний громадянин Жашківщини Горенко Рені Михайлівні, бувшому заступнику голови райвиконкому, директору територіального центру по обслуговуванню людей похилого віку, голові районної ветеранської організації. Є запитання до Алої Володимирівни? Немає. Зміни доповнення до проекту рішення? Немає. Прошу членів комісії провести голосування за даний проект рішення і прийняти його за основу та в цілому. Рішення прийнято одноголосно. Рішення прийнято. Наступне п'яте питання. Про погодження спеціального дозволу на користування надрами ТОВ «Відродження». Слово надається завідувачу сектору юридичного забезпечення діяльності районної ради Сутенко Сергію Івановичу. Розглянувши лист Державної служби геології та надр України та лист ТОВ «Відродження», районна рада підготувала даний проект рішення, яким пропонується погодити товариство з обмеженою відповідальністю «Відродження» отримання спеціального дозволу на користування надрами з метою видобування суглинку західної ділянки Жашківського родовища «Південно-західна ділянка», що знаходиться в Уманському районі Черкаської області на площі 9,87 гектар. Є запитання до Сергія Івановича? Є пропозиція даний проект рішення прийняти за основу та в цілому. Рішення комісії прошу провести голосування. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про присвоєння звання почесний громадянин Жашківщини Нечипоренко Валентину Миколаївичу. Шановні депутати, прошу цей проект рішення прийняти за основу та в цілому проголосувати. А також ми зберемо пакет документів апарату, прошу прийняти це до уваги. От для того, щоб ми долучили їх до проекту рішення. Рішення комісію прошу провести голосування і прийняти це рішення за основу та в цілому. Доценко, за. Маля. За. Рішення прийнято одноголосно. Рішення прийнято, дякую. Шановні депутати, всі питання, які ми планували розглянути на сесії, ми сьогодні розглянули. На даний час телерадіокомпанія «Жасмін» підготувала короткий фільм про депутатське скликання наше з вами, про нашу роботу. Тому до вашої уваги пропонуємо на завершення сесії подивитися. Добігає завершення поточна каденція депутатів Жашківської районної ради 7-го скликання, яка розпочалась 26 листопада 2015 року. Склад Жашківської районної ради визначений у кількості 34 депутатів. Обрана рада була на чергових виборах до місцевих рад за пропорційною виборчою системою за виборчими списками місцевих організацій політичних партій. До ради увійшли депутати від 6 політичних сил. Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» – 8 мандатів, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – також 8 мандатів, Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 7 мандатів, Партія ветеранів Афганістану – 6 мандатів, Радикальна партія Олега Ляшка – 3 мандати та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 2 мандати. Для конструктивної роботи депутати об'єднались в депутатські групи: Жашківчани, голова Волошинюк Світлана Анатоліївна,
депутатська група афганців і учасників АТО, голова Сторожук Олександр Миколайович і депутатська фракція «Солідарність», голова Данченко Євгеній Михайлович. Жашківська районна рада сьомого скликання працювала в час реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади, фінансової децентралізації, реформ у сфері охорони здоров'я, освіти, культури, соціальних послуг, енергоефективності та інших секторах. За час скликання змінювались і голови районної ради. 26 листопада 2015 року на посаду голови Жашківської районної ради було обрано Салія Максима Григоровича. 8 серпня 2018-го обрали на посаду голови Жашківської районної ради Волошинюк Світлану Анатоліївну. Із січня 2020 року до закінчення повноважень районної ради сьомого скликання раду очолювала виконуюча обов'язки голови Мазур Людмила Михайлівна. Персональний склад депутатського корпусу Жашківської районної ради постійно змінювався. Відповідно, змінювався і склад постійних комісій та президії районної ради. 29 жовтня 2017 року відбулися вибори до об'єднаних територіальних громад – Жашківської міської, Соколівської і Бузівської сільських рад, а 30 червня 2019 року – до Баштичківської сільської ради. Припинили свої депутатські повноваження у зв'язку з обранням в новостворені ради Косенюк Олександр Володимирович, Всеукраїнське об'єднання Черкащани, Дігтяр Юрій Володимирович, Блок Петра Порошенка «Солідарність», Фуркало Олександр Вікторович, Блок Петра Порошенка «Солідарність», Костецький Віталій Віталійович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». 22 грудня 2017 року достроково припинила свої повноваження депутат Карпович Тамара Степанівна, Всеукраїнське об'єднання Черкащани. Відповідно до рішення районної ради від 23 листопада 2017 року номер 18-1/7 про визнання повноважень депутатів Жашківської районної ради сьомого скликання, враховуючи постанову Жашківської районної виборчої комісії в Черкаській області номер 13 від 15 листопада 2017 року та номер 14 від 17 листопада 2017 року, визнали повноваження депутата Жашківської районної ради сьомого скликання Верболос Наталії Григорівни, обраної за виборчим списком Жашківської районної в Черкаській області організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», депутата Жашківської районної ради сьомого скликання Соболенко Людмили Миколаївни, обраної за виборчим списком Жашківської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Черкащани», депутата Жашківської районної ради сьомого скликання Мартинюка Віталія Анатолійовича, обраного за виборчим списком Жашківської районної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», депутата Жашківської районної ради сьомого скликання Загороднього Віктора Івановича, обраного за виборчим списком Жашківської районної в Черкаській області організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». У 2018 році достроково припинено повноваження депутата Коломії з Надії Яківни, Жашківська районна організація партії ветеранів Афганістану, та визнано повноваження депутатів Дасенко Ольги Вікторівни, Всеукраїнське об'єднання Черкащани, та Піддубняка Юрія Івановича, Жашківська районна організація партії ветеранів Афганістану. У 2019 році достроково припинив свої повноваження депутат Мартинюк Віталій Анатолійович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», у зв'язку з обранням його депутатом новоствореної Баштичківської об'єднаної громади, та визнано повноваження депутата Маляра Дмитра Петровича від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». У 2020 році достроково припинено повноваження депутата Лещенка Романа Миколайовича від Радикальної партії Олега Ляшка у зв'язку з призначенням його на посаду голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру. Важливою складовою роботи Ради є діяльність постійних комісій.
В районній раді працювало 5 постійних комісій, головами яких обрані досвідчені практики. Засідання проводились відкрито і гласно. Комісії з питань регламенту, депутатської етики, місцевого самоврядування, правової політики, законності і правопорядку. Голова Шарлай Володимир Іванович. З питань планування, бюджету і фінансів та роботи галузей народного господарства. Голова Загребельна Галина Іванівна. З питань роботи агропромислового комплексу, соціального розвитку села, земельних відносин, екології, природоохоронних заходів, приватної власності, підприємницької та інвестиційної діяльності, торгівлі, захисту прав споживачів та побутового обслуговування населення. Голова – Ремінна Тетяна Миколаївна. З питань охорони здоров'я, материнства і дитинства, соціального забезпечення населення – голова – Дергалюк Микола Іванович. З питань освіти, культури, засобів масової інформації, духовності, молодіжної політики та спорту – голова Піддубняк Юрій Іванович. За каденцією відбулось 46 сесій, 53 пленарних засідань. Депутатам розглянуто біля 1000 питань та прийнято більше 900 рішень. Затверджено 56 районних галузевих програм. На пленарних засіданнях було розглянуто та підтримано 38 депутатських звернень та 45 депутатських запитів. Виконавчий апарат Жашківської районної ради завжди намагався забезпечити виконання положень регламенту районної ради, подання матеріалів на розгляд сесій, якісної підготовки документів. Разом з депутатами спеціалісти апарату районної ради працювали над проєктами рішень, звернень, надавали допомогу в оформленні протоколів постійних комісій, інших матеріалів. Дотримуючись діючого законодавства, оперативно інформували громадськість про діяльність ради. На офіційному сайті завжди розміщувались проєкти рішень для ознайомлення, результати поіменного голосування, рішення та інші матеріали. 17 липня 2020 року Верховна Рада України прийняла постанову номер 3650 про утворення та ліквідацію районів. Тож, згідно з документом, Жашківський район ліквідовується, і Жашківська районна рада 7-го скликання війде в історію Жашківщини як остання районна рада. Отака наша історія, і сьогодні я хочу подякувати всім вам, шановні депутати, депутатам обласної ради, за те, що ми всі з вами 5 років вистояли всі труднощі, були в нас і позитивні моменти у роботі. Дякую про те, що не склали своїх депутатських повноважень, а йшли із нами до завершення каденції. Ми витримали все з вами. І надіюсь про те, що всі наші повноваження, які ми вже на сьогодні передали до всіх об'єднаних громад, от вони продовжать будувати, розвивати і йти вперед. Хочу сьогодні також подякувати і сільським головам, тому що теж велика була підтримка і людей. Районної адміністрації Юрій Володимирович, мені було дуже добре з вами працювати. От, шкода, що закінчується повноваження, було приємно. Спасибі всім заступникам, всім керівникам структурних підрозділів, апарату адміністрації. Хороший колектив, хороша підтримка, і надіюсь про те, що кожен із вас знайде далі своє покликання, і далі ми ще багато-багато разів будемо зустрічатися. Не можу не сказати про засоби масової інформації, теж хочу вам подякувати операторам і керівнику. От завжди вони долучалися до наших і сесій, і комісій, приймали участь, і сьогодні дякую за те, що такий гарний презентували фільм, нагадали нам нашу роботу. Висвітлила нашу діяльність. Надіємося про те, що Жашківська громада буде розвивати нашу телерадіокомпанію, наші друковані засоби інформації, підтримати їх в подальшому в їхній роботі. Виконавчий апарат, вивчили вас за 5 років. Дуже дякую вам за те, що ви так активно працювали, намагалися всіх підтримати, намагалися всім допомогти. За вашу щирість, за вашу відвертість, за вашу роботу дякуємо вам. Передаю слово Юрію Володимировичу. Юрію, вам. Шановні депутати, шановні голови рад, запрошені
та присутні. Добігла до завершення п'ятирічна каденція депутатів сьомого скликання Жашківської районної ради. Всім нам відомо, що робота депутата районної ради відбувалася на громадських засадах, і для сумлінного виконання депутатських повноважень доводилося багато особистого часу витрачати на участь у сесійних засіданнях, роботі комісії та президії ради, на підготовку та обговорення проєктів рішень, а також особисті зустрічі із громадянами Жашківщини. Вважаю, що переважна більшість депутатів Жашківської районної ради з честю і гідністю виконували свої депутатські повноваження. Депутати сьомого скликання Жашківської районної ради здійснювали свої повноваження в складні часи для України, у часи великих змін та реформ. Це зумовлювало перейматися депутатам за прийняття важких та важливих рішень. Але я впевнений, що всі прийняті рішення були необхідними для впровадження нових реформ на Жашківщині. Всі рішення були відповідальними, обґрунтованими, виваженими, націлені на збереження потенціалу району для подальшого розвитку об'єднаних територіальних громад, утворених у межах району. Адміністративно-територіальна реформа України передбачає передачу значних повноважень та бюджетів від державних органів органам місцевого самоврядування. Нові повноваження ставлять перед новоутвореними громадами ряд нових вимог. Першими об'єднаними територіальними громадами, які взяли на себе відповідальність та добровільно об'єдналися у громади в межах Жашківського району, стали Жашківська міська, Бузівська та Соколівська об'єднані територіальні громади. Згодом утворилася Баштечківська об'єднана територіальна громада. Упродовж майже 3 років районна рада та районна державна адміністрація тісно співпрацюють з об'єднаними територіальними громадами з метою збереження мережі медичних і соціальних закладів, а також закладів освіти, які працюють на території району. Я дякую головам та депутатам об'єднаних територіальних громад Жашківщини за співпрацю та взаєморозуміння, адже в нас одна ціль – розвиток і процвітання нашої території, добробут усіх жителів наших населених пунктів. Окремі слова подяки хочу висловити своїм недавнім колегам, сільським головам та усім депутатам сільських рад. Сільський голова – це посада, яка зобов'язує відповідати за все, що відбувається на селі. Організовує роботу ради, відповідає за благоустрій, опікується сільськими закладами освіти, культури та медицини, вирішує соціальні та побутові питання мешканців громади і ще багато щоденних поточних питань також на його плечах. Я дякую всім сільським головам за те, що успішно, вирішуючи питання своїх громад, ви активно допомагали у вирішенні проблем і району. Упродовж усієї багаторічної діяльності також апарат Жашківської районної ради завжди тісно співпрацював з апаратом та структурними підрозділами Жашківської районної державної адміністрації. Вважаю, що за цей період вони і ми разом тісно довели свою здатність на спроможність працювати злагоджено і виважено, зосереджуючи увагу на проблемних питаннях району. У нас було багато дискусій, обговорень, але всі вони були лише в одному напрямку – зробити громаду кращою. Завершується повноваження депутатів Жашківської районної ради, сільських голів та депутатів сільських рад. Згодом розпочнуть роботу оновлені склади об'єднаних територіальних громад. Але хочу зауважити, що спільне майбутнє і майбутнє нашого краю залежить від особистого вкладу кожного з нас. Наш багаторічний досвід роботи в органах державної влади та місцевого самоврядування повинен обов'язково допомогти у розвитку нашої території у складні часи об'єднаних територіальних громад Уманського району для розвитку, для процвітання і для покращення його життєдіяльності. Саме сьогодні, у період реформ, у нашій країні вагомо і авторитетно має звучати слово кожного депутата чи посадової особи місцевого самоврядування. Хочу вам побажати залишатися і надалі такими енергійними, активними і невтомними. Будь-які повороти вашої долі нехай відкривають лише нові обрії майбутніх перспектив. Зичу, щоб і надалі ваша праця була плідною, а людська шана буде подякою вам за вашу працю та чуйність. Дякую вам за роботу і до нових зустрічей. Дякую.
шановні присутні, шановні депутати, голови рад, дозвольте, користуючись нагодою, вручити подяку Жашківської районної державної адміністрації, колективу Жашківської районної ради та депутатському корпусу 7-го скликання Жашківської районної ради за сумлінну багаторічну співпрацю з районною державною адміністрацією, спрямовану на вирішення актуальних питань соціально-економічного та культурного розвитку Жашківського краю, вагомий внесок в розбудову місцевого самоврядування на Жашківщині, відстоювання інтересів громад, захист прав громадян та забезпечення належного рівня їх життя. Тому, Людмила Михайлівна, я вручаю вам, як голові, тримайте і ось для вас також букет для районної ради. Ну, маючи нагоду, маючи можливість, я також хотів би подякувати Волошинюк Світлані Анатоліївні. Вона також пройшла історичний період роботи і діяльності районної ради. Вона також була завжди активним депутатом, і за всю активність вона була визнана депутатами і очолювала районну раду. Ми також разом довелося пропрацювати. Це були також дуже приємні і дуже цікаві часи. Слава Богу, що все добре відбувалося. Ми знаходили компроміс і знаходили ту можливість прийняти правильні рішення, які на сьогоднішній день підвели, ну, можливо, риску під питаннями закриття і роботи районної ради і переходу всіх повноважень до об'єднаних територіальних громад. Слава Миколаївна! Дякую, Юрій Володимирович, дякую, Людмила Михайлівна, дякую ще раз всім депутатам районної ради, керівникам структурних підрозділів районної державної адміністрації, тому що прийшлось працювати, да, іноді було нелегко, непросто, бувало приймати рішення, ви всі знаєте, про що я говорю, але це було необхідно зробити, тому я вам всім дякую. І я не прощаюсь, тому що ми всі вже в одному районі. Шановні депутати, ну і дозвольте мені, як голові районної державної адміністрації, відзначити і подякувати за роботу, ну, активного, мабуть, депутата, депутата 4 скликань, це Зарабельна Олена Іванівна. Характеристика така. Людина розумна, людина має можливість приймати рішення дуже оперативно, людина надійна, да, дійсно, і її ще кар'єра попереду, вона має ще себе реалізувати на більш вищих посадах, очолювати ці посади і займати можливість, чи мати можливість приймати правильні рішення. Я вас вітаю. Подякувати всім за ці роки, які ми пройшли разом. Інколи було надзвичайно важко, інколи було приємно, весело, ну по-всякому було. Але я вірю в те, що все, що ми робили відкрито, щиро і намагалися зробити правильні рішення. Я всім бажаю здоров'я, добра в сім'ях, спокою в нашій Україні і всього самого-самого доброго. Я про що хочу сказати, Олена Іванівна теж мала відношення до ведення сесії. І в той час, коли прийшлося прийняти рішення і знайти людину, яка очолить роботу сесії в певній ситуації, яка склалася, так, то якраз Олена Іванівна також вела цю сесію і успішно склала такий екзамен із 72 питань, і ми за півтори години цю сесію провели. Тому дякуємо всім, дякуємо 7-му скликанню депутатів районної ради. Дякую головам районних рад, які мали мужність працювати в такий складний час. Я думаю, що продовження має ще бути в кожного, і свій авторитет, досвід і знання повинні обов'язково бути покладені для продовження тих подій, які мають відбутися вже в складі об'єднаних територіальних громад. Я вам всім дякую і всім гарного дня. Коли щось закінчується, завжди сумно, але ж ми стоїмо перед початком нового.
і надіємося, що територіальна реформа, зміна в місцевому самоврядуванні принесе тільки позитивні результати і кращі будуть здобутки в розвитку наших територіальних громад. Тому дійсно сьоме скликання йде в історію. Шкода, що в такому складі ми спільно разом працювали, і депутати, і сільські голови, всі наші громади. Але треба йти вперед, здобути й досвід, набути знання, вміння, навички, і спілкування з людьми, і вирішення соціально-економічних проблем. Звичайно, воно пішло нам на користь, і ми його використаємо в подальшій роботі. А сьогодні хочу всім вам, депутатському корпусу сьомого скликання, подякувати за плідну роботу від нас, від сільських громад, за те, що ви чули і вирішували ті питання наболілі для наших населених пунктів, що ви знаходили компроміс, вміли знайти саме таке правильне рішення, щоб і почути громади, і в межах того бюджету районного, який був, знайти ту правильну, якби, правильне рішення для того, щоб було всім добре і все було правильно. Хвилююся, але хочу подякувати всім нашим керівникам, які очолювали депутатське скликання Жашківської районної ради, Салію Максиму Григоровичу, Волошиню Світлані Анатоліївні, Мазу Людмилі Михайлівні, за те, що вони дійсно терпляче, мудро спрямовували і націлювали роботу Жашківської районної ради, що вони чули нас, завжди були відкриті двері для сільських голів у них, що ми знаходили спільні і правильні рішення разом. Успіхів всім вам, добра і здоров'я, натхнення, сімейного благополуччя, усіх гараздів. І також надіюся і на подальшу співпрацю, що ми ж залишаємося людьми. Район, можливо, Жашківський зникає, але люди залишаються, здобутки і матеріальні цінності – все залишається. Вдячна дуже всім сільським головам, з якими тісно співпрацювали ці роки, засобам масової інформації, Таїса Петрівна, вам особливо, бо ви також були нашим керівником від сільських голів, згуртовували, націлювали її, тримали цей корабель наш спільно. Всім дуже вдячні. Успіхів вам, процвітання нашим громадам, процвітання Уманському району, в якому ми вже будемо в складі. І всього-всього найкращого. Олександр Йосипович, так як ми обіцяли, ми вам до краєзнавчого музею передаємо карту, яка була вишита жителям Жашківського району. Бережіть її, хай це буде наш подарунок від Жашківської районної ради, від всіх сільських рад і міської ради, краєзнавчому музею. Сергій Іванович, можете, будь ласка, гарно? Це буде свідчення про те, що був Жашківський район, але тільки назва зникає. А район залишається. Так, пам'ять залишається. Шановні депутати, я б хотіла вас просити, щоб ви спустилися і сфотографувалися ми разом, так як це традиція кожного скликання, а потім піднялися у кабінет голови районної ради. На цьому 47-ма сесія Жашківської районної ради оголошується закритою.